На Авдіївському напрямку наші сили знищили ворожу рідкісну САУ. Мова про самохідну артустановку «Хоста». В мережі показали відео, де нібито Росвійська проїжджають повз пошкоджену техніку і розглядають її на фоні сміячись. Коли і за яких обставин відбулося це ураження, невідомо, але попередньо відпрацював дрон «Баба Яга». Так, нормально? Погнали. Хоста – це глибока модернізація російської самохідної артилерійської установки «Гвоздик». Раніше повідомляли, що рашистські окупаційні війська мають таких машин небагато – близько 50 одиниць. І, до речі, у березні 2022 року наші сили взяли одну таку як трофей.